Привіт, мене звати Валентин Чернявський. Е я таємний агент і мені довелося попрацювати в пабі барменом. І особисто для себе я дізнався багато чого цікавого і, можливо, корисного для того, аби. Не пити усілякий шмурдяк, я вам трошечки розповім. Отже, якщо ви замовляєте, наприклад, пиво, дивіться, щоб бармен не ховав свої ручки під барну стієчку, тому що саме в цей момент він вам а, або наливає якийсь шмурдячок, який в нього не продався кілька годин тому, або щось взагалі невідомо, що доливає, аби зекономити на вас, заробити на вас копійку, а ви будете пити якесь піло реально. Тож дивіться, щоб він брав порожній келах і при вас наливав вам свіжесеньке пивко. Це один момент. А потім, якщо ви замовляєте щось міцніше, то, в принципі, теж дивіться, з якої пляшечки вам наливають. Тому що а, бармен, якщо вас не обдурить, то, можливо, він на вас не заробить, а він хоче заробити грошенят. Тому обов'язково дивіться, що він наливає, і обов'язково це має бути при вас. А, в тому пабі, де я працював, а, є такий маленький нюансик. Якщо ви а, замовляєте собі каву, то дивіться, щоб там от... А, Тарганячі лапки не плавали. Повисмикуйте їх обов'язково, тоді ви можете або випити, або піти до бармена, пожалітися, сказати, хай він сам цю каву п'є. Е, хай зроблять вам нову. Хоча особисто я взагалі там би вже цю каву і не пив. Е, сходіть через дорогу, добре. Якщо ви замовляєте собі якийсь дорогий напій, так, або це може бути віск, або ще якийсь дороговартісний е, напій, то. Е, Знову ж таки, завдання бармена їм продати е, краще щось дешевше під виглядом дорогого. Е, частенько от графінчики, так, коли ви, наприклад, горілку якусь дорогу замовляєте, вам туди налити дешеву грілку, і ви коли вже випивши, хто там зрозуміє, що ви п'єте, так? А ви за це заплатите шалені гроші, випивши якийсь шмурдячок. Е, тому це теж особливий момент. І якщо ви вже замовляєте, то замовляйте бо пляшку цілу, щоб. При вас все це відбувалося, або взагалі не замовляйте, або дивіться, в принципі, що ви п'єте. А взагалі пити потрібно менше, тому що я за здоровий спосіб життя. Пока.